проводиться евакуація людей. Вчора 350 людей, велика кількість човнів, 38 від ДСНС, 7 нацполіція. І волонтери близько 30, нарощуються сили і засоби. Є можливість проконтролювати, що у цих центрах артезіанська забороні. Там не так быстро включено. Надо бодюшку включить. Все, входят. Фонди помогають. Формуйте ще дві машини з цивільного захисту, вони ефективні. Вони ефективні. Thank you.